Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід директору харківського комунального підприємства «Комплекс з вивозу побутових відходів» Фазилю Абасову у вигляді застави на суму 908 тисяч гривень. Про це йдеться у повідомленні Харківського антикорупційного центру. 26 січня 2021 року детективи НАБУ повідомили Абасову про підозру у зловживанні службовим становищем, внаслідок чого місцева громада зазнала близько 1 мільйона гривень збитків. Правоохоронці вважають, що у 2016 році комунальне підприємство із порушеннями закупило обладнання для потреб міста. Напередодні укладання договору з переможцем тендеру директор КП, який на той момент також обіймав посаду депутата Харківської міськради, за власною ініціативою вніс зміни до характеристик предмета закупівлі, внаслідок чого здійснено закупівлю іншої продукції, яка не відповідала вимогам документації конкурсних торгів. Через це підприємство надмірно перерахувало майже 1 мільйон гривень. Частину зазначеної суми постачальник обладнання в подальшому перерахував компанії, бенефіціарним власником якого був директор КП. За даними детективів, мова йде про закупівлю контейнерів.